Хто ж нас не любить відпочити на комфортному та гарному дивані? Але в такому різноманітті дуже важко загубитися, коли ви вирішили обрати диван саме для своєї оселі. Отож, сьогодні поради від нашого експерта, як правильно обирати диван. Не дешевим, але водночас таким необхідним елементом інтер'єру кожного будинку є диван. На нього щодня припадає чимала кількість навантажень. Тому вибір якісного, красивого і практичного дивану – завдання неспростих. Дивани бувають прямі, углові, а також є модульна система. Отже, визначилися, в яку кімнату ми ставимо диван. Тепер можна сміливо вибирати, яким же він буде. Аби диван прослужив якомога довше, слід надати перевагу моделі з надійним і добре просушеним дерев'яним каркасом. А також звертайте увагу на якість фурнітури. Тільки за виконання цих простих умов диван буде радувати вас впродовж багатьох років, зберігши свій первісний вигляд впродовж усього терміну експлуатації. А ви не будете заважати сусідам зайвим скрипінням. Все залежить від того, в яке приміщення і інтер'єр ми будемо його ставити. Диван має бути окрасою приміщення, більше того, предметом гордості господарів. Якщо інтер'єр кімнати виконаний в стилі модерн або хай-тек, то краще пасуватиме диван яскравого кольору з чіткими геометричними лініями. Дизайн приміщення класичний, тоді оберіть модель округлої форми із тканини нейтральних тонів. Стоит обратить внимание на ткани акваклин. Что это такое? Эти ткани не боятся фломастеров, вина, а также домашних животных. И ключова порада від наших експертів. Не здійснюйте покупку поспіхом, адже диван служитиме вам не один рік. Ознайомтеся з усіма характеристиками, порівняйте декілька моделей, а вже потім оформлюйте покупку. Читати книгу або дивитись цікавий фільм з нашими порадами вам буде набагато приємніше.